За дотриманням карантинних норм стежить цілий ряд структур та інстанцій. Так, працівники Держпродспоживслужби у Тернопільській області регулярно перевіряють місцеві заклади. Цього разу перевірка прийшла до одного з нових ресторанів міста. Журналісти 20 хвилин самі взяли участь в інспекції. Можливо, буде зручніше завести цей журнал, ні? Щоб папірчик, бо то папірчик таке, можливо, я завтра викину. Якщо вам відомо, ми відкрилися зовсім недавно. Ми відкрилися декілька днів назад, через те режим наладки, він був фактично так попали такому... прямо на відкриття, так? Ну, Богу дякувати, що знаєте, будете знати і складається у вас своє враження. Дивіться, в нас все абсолютно формується і все оформляється. Тобто ми в перспективі, можливо, сьогодні не встигнемо, завтра зробимо ці журнали, і вони будуть у нас фіксуватися на довший час, без проблем. Але на даний момент у нас за основу стоїть, щоб дійсно люди не були допущені з порушеннями. Добре. Так. На будь-який засіб має бути інструкція по застосуванню. Тобто ми не знаємо, скільки цього засобу, наприклад, використовувати для прибирання поверхні, для прибирання підлоги, для більшості розбору, якщо ви ним прибираєте всюди. Ну, відповідно, по тих порушеннях, які ми побачили, зараз буде дано пропозиція керівництва закладу, і ми будемо завершувати нашу перевірку. Ну, стосовно того, що я сказала, налагодження та утилізації використаних засобів індивідуального захисту. Всі недоліки власник пояснив тим, що заклад нещодавно відкрився. Порушення, звичайно, пообіцяли виправити та в подальшому не допускати. Ми звертали увагу на те, як роблять інші, але є моменти, де щось так і опускається. В даному випадку, як на мене, це не критично, у нас в загальному все є, і ми доповнимо, і воно буде все належним чином. Проблеми з цим у нас не буде в майбутньому. Серед порушень, які вдалося виявити під час перевірки, відсутність інформаційних стендів про запобігання поширенню коронавірусу, неналагоджена утилізація засобів захисту, зауваження до дезінфекторів. За фактом порушення перевіряльники склали протокол. Якщо ж ви самі стали свідком порушення карантинних норм в закладі громадського харчування, магазину, ринку чи громадському транспорті, повідомляйте про це представників муніципальної інспекції, Держпродспоживслужбу чи поліцію. Вадим Єпур, 20 хвилин, Тернопіль.